Я скажу одну важливу річ, ну, всі ахнуть. І буде дуже багато, я думаю, що бурління. Але якщо ми в сценарії Володаря Перснів, угу. а всі це розуміють, має бути повернення короля. Угу. Гетьмана. Тобто хтось Арагорн. А Україна готова до монархії? А я тобі скажу, що якщо раціонально рахувати, раціонально, єдиний спосіб перебити все московське, це оголосити монархію тут. І сказати, що ми збираємо землі Рюріковича. Все. Ну, чому? В Британії ж є монархія, правильно? Не найгірша країна світу. Ну, а були експерименти повернення монархії після... Ну, звісно, Іспанія, наприклад, повертала монарха. Угу. Після Франко ж запросив монарха в 75-му році. Угу. Зараз це королівська династія. Ну, якщо ви хочете... Бо французи там щось пробували, не розумієте, вийшло. Розумієте, слова мають значення. У французів є дуже потужна рух за реалістів, так названих. Але приклади є. Поверталися. В Бельгії взагалі назначили короля, тобто призначили королівство. Mm-hmm. Наприкінці 19 століття ви обрали династію, пожалуйста. Ну, чи воно функціонально на сьогоднішній день? Дивіться. Я про інше. Про езотеріку. Mm-hmm. Якщо люди кажуть орки, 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 mm-hmm. орки, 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 то вони намолюють сюжет. Так. Якщо ви вступили в цей сюжет, так. У нас є битва, є там око якесь, там бажання знищити младенців і так далі, тьма наповзаюча, то має бути і повернення короля десь. Ну так. Не розумієш? Треба він, бути він, щирим. Да, да, він десь ходить. Тобто давайте добудемо до кінця. Сюжети не люблять, коли їх зупиняють, тому що вони мстяться. Ну, вони потім будуть розгортатися. Ну, тобто, якщо ти, да, якщо ти назвався, накликав, то воно піде за сюжет. Так. І, ну, от це, якщо от просто поживі з цією думкою, навіть за межами передачі, і пошукай, можемо зараз разом пошукати переваги повернення короля і недоліки повернення короля.